Добрий день, Юрій Камільков. Ми на каналі Ukraine the Best. І сьогодні у мене в гостях представник найбільш улюбленого мною музею і найбільш потужного, мабуть, в Україні. Я поясню, чому. Це чарівна дівчина у нас, Євгенія Артеменко. Вона провідний науковий співробітник відділу фондів музею. Бо в музеї Київська картинна галерея, який отримав статус національний, тепер він повна назва – це Національний музей Київська картинна галерея. Зберігається близько 15 тисяч творів, да? Понад 14 тисяч. Понад 14. Ну, тобто я не помилився. І це по більшості шедевральні твори. Ну, почнемо з назви. Музей вже вшосте міняє назву. Минулому році було сторіччя створення музею, бо він був заснований в листопаді 22-го року під опікою Всеукраїнської академії наук. Під назвою якраз сьогоднішньої Київська картинна галерея. Далі пішло. Національна картинна галерея 30-ті роки. Київський державний музей російського мистецтва 36-й рік. Дуже велика політика почалася в Радянському Союзі. Музей російського мистецтва імені Рєпіна. Ми про нього, про Рєпіна, теж поговоримо. І потім музей перейшов і став муніципальний. І став, отримав назву Київський національний музей російського мистецтва. Все правильно? Так, все правильно. Да. Я до цього музею маю пряме відношення вже 20 років. І спочатку просто проводив проєкти, а потім увійшов в опікунську раду. Ну, було сторіччя, і ми особисто я не міг не відреагувати на таку подію, такого музею, бо за цінністю експонатів, які знаходяться у фондах, я думаю, що це музей номер один. Ну, там просто деякі імена можу назвати. Айвазовський, Куінжі, Брюлов, Левицький, Шишкін, Ге, Врубель, Левітан, Нестеров, Рєпін, Серов, Верещагін, Саврасов, Коровін. Це все з мого дитинства, бо якраз ми говорили попередньо з гостями, тоді от вся система освіти була пов'язана з цими іменами. Це по-перше. По-друге, ці імена пов'язані, ну не всі, але деякі з них пов'язані з створенням Володимирського собору. Врубель взагалі, я вважаю, він народжений Києвом, хоча він із Росії, але там йому не дуже вдалося попрацювати, і Врубель як художник реалізувався спочатку в Києві, вже потім в Росії. Його знаменита Кирилівська церква, це, я думаю, церква, я думаю, найбільш вдалий на сьогодні церковний розпис, виконаний одним художником не тільки в Києві, а може на всій Україні, а може ще поза межами України. І так, 100 років. Почався цей проєкт двома проєктами, до яких я маю відношення. Ну, перше, я вже видавав альбом про музеї російського мистецтва, але не міг не зреагувати на ювілей і видав, я вам зараз покажу, нову версію альбому до сторіччя музею. І цей альбом був виданий в трьох версіях. Відрізняється вони тільки обкладинками. О, отак. В чому відмінність нової версії альбому? Тому що після того, як музей було перейменовано, зараз про це згадаємо, коли це було зроблено. Можете ви розказати, коли перейменували? Так. Да, в якому році? Це сталося в 2017 році.
Якраз це був той час після Революції Гідності, після того, як Росія анексувала Крим, розпочалась війна на Сході, і, відповідно, почалась інтенсифікація русифікації, так? Це торкалося не тільки публічних громадських просторів, а, зокрема, торкалося і перейменування топонімів, і, власне, перейменування державних установ. І таким чином черга дійшла до нашого музею, оскільки до цього він носив назву Київського національного музею російського мистецтва, як ви правильно про це сказали. От, і постало питання з приводу його нової назви. Відповідно, він тепер має у частині своєї назви Київська картинна галерея. І це, власне, дуже добре, тому що це повернення до, так би мовити, історичних витоків самого музею. Бо, наприклад, із 1922 року по 1931 рік він носив саме таку назву – Київська картинна галерея. От, спочатку в колективі були деякі побоювання з приводу того, що якщо забрати з назви слово музей, так, а залишити лише галерея, то музей як такий перестане існувати. Так, були побоювання з приводу того, що колекцію можуть, наприклад, розформувати. І тому, власне, були от певні сумніви, певні побоювання. Але, на щастя, вони не справдились, і ми дуже раді, що сьогодні саме така назва музею в нас є. Це Національний музей Київська картинна галерея. От. Ну, і, в принципі, погоджуюся з вами про те, що наш музей є таким одним з провідних у Києві, і не лише в Києві, а й в Україні. По якості колекції. Так, по якості колекції. В першу чергу по якості, так. Да. Так, тут у мене така історія є. 25 січня 2017 року на засіданні комісії з питань культури КМДА ухвалили рішення про зміну назви на Національний музей Київська галерея. І водночас комісія відмовилася присвоїти закладу ім'я засновника музею Федору Терещенка, мотивуючи це небажанням трудового колективу. Це про що? Так, це теж такий певний нюанс в діяльності нашого музею, певна сторінка. Пов'язана вона теж була от із назвою, із колекцією. Дійсно, це певна така проблематичне таке питання, тема. Дійсно, значна частина колекції нашого музею – це твори родини Терещенків. Братів Терещенків, Федора, Ніколи. І їх наступників, родичів, послідовників Олександра. От. І, власне, більша частина цієї колекції Терещенківської саме – це друга половина 19 століття, тому що вони здебільшого колекціонували роботи своїх сучасників. Так? Це здебільшого передвижники, як ми розуміємо. Але ж, все-таки, поки відбувалося становлення музею, протягом цього всього часу, з 22-го року, так, до теперішнього часу, то ми розуміємо, що дуже багато різних приватних колекціонерів, так, докладали свої руки до процесу поповнення колекції. Зокрема, треба зауважити, що ось, наприклад, твори 18 століття, які теж є частиною колекції, велика частина їх була передана до нашого музею, з Національного художнього музею. Зокрема, це роботи Боровиковського, Левицького. Тобто, оскільки наш музей почав мати спеціалізацію саме російської художньої школи, то з різних куточків України, так, де ці були твори. Да. Так, вони... А ви віддавали національний, а і був постійний, декілька було обмінів. Так, звичайно. А колекція Терещенків, вона була репресована чи подарована? Вона була націоналізована. Ну, тобто, віджали. Так. По-нашому, так. Да.
Ханенки подарили, а Терещенки, а у Терещенків забрали, так? Так, у Терещенків забрали. Тому і ви ці назви не використовуєте, так? Із цього, так, можна сказати і так. Ну і додати, що також... І вона абсолютна меншість складає, так? Якщо брати 14 тисяч, то в колекції Терещенків було там щось 200 рабів, так? Чи більше? Ну, дивіться, на час заснування музею, да, на 22-й рік, колекція складала 2,5 тисячі творів. Може, 2,5? Ага. Так. Але, звичайно, це були високохудожні твори, надзвичайно такі першокласні художні твори, і вони є таким осердям і сьогодні залишаються. Ну і треба додати, що ще були приватні колекціонери, друзі музею. Наприклад, Давид Сигалов, він... Сигалов, як і я, лікар, да. Так, лікар, колекціонер. Все життя був колекціонером. І також дуже любив наш музей, часто приходив до нього, спілкувався з нашими співробітниками. І, власне, за заповітом передав нашому музею близько 300 картин. Ну, це значний внесок. Я думаю, що ваш музей має найбільший відсоток колекції, які є з приватних, да, джерел поповнювалися. Я не чув про інші музеї, щоб це таке було. Ну, дійсно, потужна, якісна колекція, потужні прізвища, і передати, це я маю за честь, я думаю, що передати в такий потужний музей колекцію. Повернемося до століття. Коли у вас з'явилася нова назва, у вас з'явилися нові можливості. Тобто ви зробили останнім часом акцент, в тому числі, на сучасне мистецтво і стали проводити багато виставкових проєктів, пов'язаних з сучасним мистецтвом. Я сам проводив декілька там виставок, 4 чи 5 виставок Анатолія Криволапа, 5 вже. Олександр Сухоліт, Володимиров, Марчука я виставляв декілька разів. От, тому я вирішив своїми партнерами, у мене є два партнера, два друга. Це Анатолій Криволап, художник, і Ігор Воронов, колекціонер відомий сучасного мистецтва. Ми скинулися грошами і видали оцю книжечку у трьох варіантах. Да. Це не за державний кошт. І ця нова версія цього альбому про музей, вона відрізняється від попереднього, який я теж видавав. І теж за державні кошти. Тим, що сюди війшла збірка сучасного мистецтва. І, ну, привід був потужний, сторіччя. Да? Тому майже всі лідери, умовно лідери сучасного мистецтва, подарували музею свої роботи. І музей поповнив свої фонди сучасним мистецтвом, і ці роботи війшли в цю нову версію цього альбому. І навіть одна з робіт була обрана Анатолія Криволапа на платинку. Це його знаменита хата, це обличчя Криволапа. Хата це його обличчя, бо він засновник нового українського пейзажу. Почався 2002 рік, і ми почали, я вже маю увазі себе майже співробітником музею, бо я в опікунській раді, ми з музеєм відкрили рік двома проєктами. Нові надходження, якраз, які пішли сюди в цей проєкт, і дуже цікавий, популярний вийшов проєкт «Ніч, відбиток часу». Я був куратором цього проєкту, і я показав еволюцію нічного пейзажу, починаючи з Шевченка, 19 століття, потім Куінже, і потім Світлицький, потім Глущенка і потім Криволап. І там ця еволюція абсолютно видна. Якщо у Шевченка присутні всі елементи класичного нічного пейзажу, а це луна, місяць, український місяць, і вода, то
Україні вже зник місяць, залишилась вода. У Світлицького місяця теж нема. Вода ледь десь там чорного кольору продивлюється, але є відображення світла від місяця на білій хаті. Глущенка взагалі, як фавіст це людина, яка використовує максимальну кількість кольорів, зробив зимовий нічний пейзаж, використовуючи десь там декілька сот відтінків кольорів. А у Крилапа взагалі зник місяць і зникла вода. Але його робота перша теж вистарілася на цю тему. Вона майже в форматі 3D, ти поглинаєшся. Ну, проєкт був дуже успішний. Ми презентували цю книжку. Роботи ми забрали 23 лютого ввечері. Ввечері. Угу. Через 5 чи 6 годин почалася повномасштабна війна. І почалася нова сторінка в історії вашого музею. Я перші дні телефонував вашому директору Юрію Вакуленко. Ніхто не знав, що робити, всі чекали яких рішень. Потім я вимушено виїхав на декілька днів в Чернівці, вивозив свою родину. І коли я повернувся в Київ, в Києві зникла культурна гілка влади. Весь департамент культури повністю перестав працювати, там нікого не було. Охоронець був, все. А так повний склад департаменту зник. Я приїхав в музей ваш, побачив нового для мене Юрія Вакуленка, який поселився в музеї, у підвалі, зробив там собі укриття, так. Ходив в тапочках, всі привозили йому їжу і чекали рішення. Потім рішення якесь з'явилося, всі друзі музею, не тільки вашого, інших, почали за свій рахунок звозити матеріали для опакування, евакуації і тому подібне. Слава Богу, колекцію вдалося зберегти, сховати. І потім наступила велика пауза. Всі музеї закрилися. Київ майже кожного дня був обстріляний. І, якщо не помиляюсь, ви перші, які почали виставкову діяльність в Києві, да? Так. Да? Це було в травні десь, да? Так, це десь було в травні приблизно. Да. Так. Вам дозволили використовувати перший поверх спочатку. А перший поверх завжди у вас був виставковий для... Це не постійно діюча експозиція, а другий поверх був повністю закритий. От. Ну і люди настільки забули, що таке позитивна емоція, що перше відкриття це було натовп людей. Так. На першому вже відкриттів, да. Бо культура, вона ж лікує людей від будь-чого, особливо культура високої якості. Потім дозволили вам використовувати другий поверх, там, де у вас постійна діюча колекція була. І це теж було степ-бай-степ. Ви відкрили зал Шишкіна, да? Він так? Так, має, так, так. Там величезна така... Шишкіна і Рєпіна. Шишкіна і Рєпіна, так. Да. Там величезні по розміру стіни, стеля і скла, да, дуже цікаве освітлення в день. І там майже всі шедеври висіли великих розмірів. І цей простір теж почав працювати. А далі, що було? А далі в серце Києва, в культурне, прилетіло дві ракети. Так. І ці дві ракети завдали великих руйнувань багатьом культурним установам, які знаходяться навколо парка Шевченка. Ханенків найбільше постраждав музей, потім ваш музей напроти
два корпуси університету, їх бібліотека, музей Шевченка і будинок вчителя, там теж музей революції. Да? Тобто декілька установ зазнали великих ушкоджень. У вас повиносили всі вікна. Був пошкоджений, була стеля якраз в цьому залі Шишкіна. А там теж мій проєкт виставлявся, Макса Вітика. Макс Вітик, воїни світла, так. Да, так, в нас це якийсь там дивний проєкт. Ми тричі його відкривали, і двічі нам не дали зробити наші друзі в лапках своїми ракетами. От. І потім досить швидко, я пам'ятаю, і по Фейсбуку, і особисто приїжджав. Ви навели лад в своїх музеях, окна позакривали наглухо і пішли ще далі. Ви вирішили відкрити весь простір всього другого поверху. І з того часу у вас, мабуть, на сьогодні найбільший виставковий простір серед київських музеїв, так? Так, і тепер я хочу почати з того каталогу, альбому каталогу, про який ви згадували, і трошечки про музей під час війни, після ракетних обстрілів. От, власне, видання будь-якого альбому чи каталогу для музею – це завжди свято, тому що каталог, він відображає вже певний етап, да, поповнення колекції, її дослідження, да, атрибуції, тому це завжди дійсно свято для музею. І кожен такий рік під час діяльності нашого музею ми, звичайно, пам'ятаємо. Хочу також зауважити, що дійсно цей каталог-альбом було видано за підтримки Юрія Комількова, Ігоря Воронова та Анатолія Криволапа. І взагалі наша піклувальна рада музею дуже є жвавою, особливо це проявилося от якраз після повномасштабного вторгнення, після ракетних згаданих обстрілів, тому що дійсно піклувальна рада надавала сприяння музею в реальному часі і для реальних потреб. Це дуже важливо, і користуючись цією можливістю, я б хотіла подякувати надзвичайно за таке сприяння. По-друге, про повномасштабне вторгнення. Коли, звичайно, ще до 24 лютого нагніталися ці всі новини, думки, звичайно, ми готували списки для евакуації творів. І це було дуже складно, тому що колекція дуже велика. Колекція цінна, так, дорога, і обрати якісь найбільш цінні твори з неї, це було просто нереально, просто надзвичайно важко. Тут ти не знав, за яким принципом орієнтуватися, так, чи за століттям, можливо, чи за художником. Чи по художникам, так. Я вас переб'ю трохи і скажу, що музей має найбільшу колекцію у світі Гьо, так? Угу. Величезну колекцію Врубеля. Так. І величезну колекцію Шишкіна. Так, це дуже великі монографічні колекції. Дуже великі. І крута колекція Везовського. Так. Якого навіть не можна виставити, бо там є великі розміри, а площа музею дозволяє виставляти ті його шедеври, які у вас там у сховищах. Я один раз їх бачив. Ну, так. Так, вибачте, що перебив далі. Як ви цю евакуацію робили, відбирали? Ще до повномасштабного вторгнення найбільше, звичайно, ми згадували досвід колег Київської картинної галереї, на долю яких випала Друга світова війна. Тому що вони вже, да, своєю діяльністю і роботою давали нам певні такі інструкції, да, як ми маємо діяти тепер. Давали, тобто вони ще ж... Ні, це спогади. Переважно спогади. Документи, да? Так, ось, да. Наприклад, збереглися спогади Лідії Андріївни Пелькіної. Вона якраз під час Другої світової війни займалася організацією евакуації творів у тилові райони. Якраз вона в своїх спогадах теж згадує, наскільки це важкий процес вибору, да, між абсолютно рівноцінними творами. Тому ми
ми відчули себе тими людьми, людьми Другої світової війни, нашими колегами. Звичайно, коли розпочалася війна, відбулось повномасштабне вторгнення, а директор був чи не найпершим, хто приїхав до музею. І від початку 24 лютого він пробув в музеї, буквально живучи там 66 днів. Так, він буквально заступив на цілодобову вахту. Так, я кожен день до нього завідував. Так. От, піклувальна рада теж в цей час допомагала навіть певним харчуванням. Так. От, матеріалами пакувальними, тому що в цей час всі наукові співробітники, технічні співробітники, попри ризик походу на роботу в музей, тому що вулиці були безлюдні, відчувалося, було чутно постріли і ракетні обстріли були. Але все одно наші співробітники, дякую їм дуже велике, тому що це велика праця і безстрашність. Вони ходили до музею, пакували твори, переміщували і убезпечували їх. Звичайно, ви правильно згадали про те, що міська влада Києва, вона дещо була така дезорганізована. Культурна міська влада. Так, культурна міська влада. І потрібно було кожному музею брати відповідальність самому на себе. Так, і вирішувати в режимі реального часу, де, що ми маємо робити спочатку, потім по-друге і по-третє. Тому це було складно. Потім, звичайно, війна вносила свої корективи, але ми зрозуміли, що потрібно витягати якусь певну користь із того, що ми все-таки є культурною інституцією. Потрібно певним чином переосмислити ще раз нашу діяльність і концепцію. І дійсно у квітні Юрій Вакуленко вирушив в, так би мовити, європейське турне для перемовин із музеями. І щоб ми прагнули домовитися з ними про довгострокові виставкові проєкти. Таким чином би наші картини поїхали за кордон. Ми познайомили з нашим мистецтвом і за кордону аудиторію. Картини з ваших фондів, так? Так, картини з наших фондів. І, власне, це свого роду така була теж евакуація цих творів. Такі два проєкти відбулися. Зокрема, в Швейцарії, це Женева і Базель. Дуже такі потужні проекти. Під якою назвою? В Базелі виставка під назвою «Народжені в Україні». І це от ми про цю дерусифікацію маємо на увазі. Так, не? Про дерусифікацію бо маємо і на тут увазі. Я три прізвища приведу з колекції вашого музею, які вже західні музеї визнали українськими художниками. Так. Це, безумовно, Рєпін, Айвазовський. Чигою Айвазовський і Куінджі. І Куінджі, да. Так. І цьому немалою мірою сприяли саме ці виставки в Швейцарії, тому що вони були підкріплені. Тобто після цих виставок почались ці заяви, да? Так? Так, можна сказати так, тому що європейці теж почали розуміти, що не все те мистецтво російської художньої школи, воно є російським, так? Тому що в тому самому Петербурзі, в Москві навчалися вихідці з різних земель, які входили свого часу до Російської імперії. Тому почалося переосмислення. Так, бо не було ж закладу в Україні вищого художнього, тому ви навчалися всі так, в академії імператорській. Це, власне, одне з завдань держави з імперським мисленням, так, пригнобити культуру, інтелігенцію завойованих земель, окупованих. Тому певний час, звичайно, українські землі перебували в культурному плані досить такому невигідному становищі. І основне завдання країни з імперським мисленням – це, звичайно, знеособити, так, щоб ця країна не відчувала свою ідентичність. А тепер от відбувається цей деколонізаційний процес. І не лише в Україні і нашого мислення, але й деколонізація світових музеїв. От ви дійсно правильно зауважили, що ці три імена художників, вони були визнані українськими,
Яким музеєм? Музеєм Метрополітен, да, в Нью-Йорку. Так. І це не поодинокий такий випадок. Після цього теж музей сучасного мистецтва в Нью-Йорку, в якому знаходиться в колекції їхній робота харківського конструктивіста Василя Єрмілова. Вона нарешті, цей музей нарешті звернув увагу на пропозиції консультації українських колег з приводу розташування самої картини, тому що вона тривалий час в їхній експозиції висіла догори дригом. Кожного разу наші мистецтвознавці надсилали повідомлення про те, що ну, це неправильно. Дякували вічливо про те, що дякуємо, що ви турбуєтесь про покращення нашого музею, але нічого не змінювали. Тепер же змінили. І це не поодинокі такі випадки. Так, можемо згадати і про Лондонську національну галерею, де нарешті картина Едгара Дега, да, з російських танцівниць, тепер називається українськими танцівницями нарешті. Тобто музеї світові почали бачити Україну. Да? На жаль, цей процес того, що вони почали пізнавати Україну, почався з початком війни повномасштабної, це на жаль. Але все-таки плюси теж в цьому є. Є, так. Да. Таке ж саме трапилося з Малевичем, вже з Екстер. Так. І тих теж почали визнавати українськими художниками. І додам ще трохи про сучасні виставки, так, сучасних українських художників. Ні, мене, я не закінчив. Ага, добре. Ви почали цю тему. Ще раз назва виставки «Народження в Україні». Так, «Народження в Україні». А прізвище які? Окрім Рєпіна, Куїнжі і Вазовського. Так, Литовченко, Боровиковський, Левицький, та інші, власне, Богаєвський, багато різноманітних імен, той самий Куінджі, так, ми про нього згадували. Власне, ця виставка була підкріплена потужним таким і потужним текстом кураторів і статтями. Кураторами виступили наукова працівниця, завідувача відділом науково-дослідної роботи Галина Лавердова і директорка музею української діаспори Оксана Підсуха. Угу. І от вони давали безліч інтерв'ю. Ці інтерв'ю теж посприяли тому, що імена художників, які раніше зазвичай позиціонували як російських, так, ці імена повернулися назад, да, в лоно української культури. А великий був розголос цього проєкту у пресі швейцарській? В європейській, так. Європейський, це деталі, да? Здебільшого були фахові арт, онлайн видання і газети, журнали відповідні, тобто арт-спрямування, художнього спрямування. Ну і, звичайно, серед публіки європейської теж ці виставки дві, вони мали попит і користувалися. Тобто глядач пішов, да, на ці виставки? Так. Ну і наші українці, які знаходились там, за кордоном, да, це теж була свого роду така віддушина для них. Так, побачити да, ці картини, які вони зазвичай бачили, да, ще зі шкільних років своїх в стінах Київської картинної галереї, тепер вони їх побачили там за кордоном. Європейські колеги наші, в стінах яких проводилися ці виставки, вони були теж приємно дуже вражені високохудожніми цими творами, їхньою манерою виконання і станом збереженості також. Тому треба віддати належне нашим реставраторам, нашим науковим співробітникам, які поклали своє життя, так, для от цього, щоб це була культурна спадщина, вона збереглася для наших поколінь. А яка у вас освіта? Ви розмовляєте не як музейний працівник, що ще є? Так, мистецтвознавство – це моя друга вища освіта. А перша? А перша освіта – це політолог-міжнародник. Ну, тому у вас така і мова особлива, да? Так, тому я що я теж відчуваю, що, да, як ви розмовляєте. Якраз культурна дипломатія – це був один з напрямів
так, яку я теж досліджувала під час навчання в своєму першому закладі в університеті Шевченка. Тому це для мене близьке. Ну і, власне, відносини України-Росії теж досліджувались на дуже глибокому рівні, на дуже такому фаховому рівні, і не лише в політичному розрізі, да? А й в тому числі в культурному. Тому що культура – це є м'яка сила, так? І засіб той, який дозволяє державі мати вплив на інші регіони, зокрема на своїх сусідів. Ну, останнім часом я чую і сам вживаю слово, що культура – це теж потужна і зброя. Так. Як політолог, скажіть, чому це потужна зброя? Дивіться, почнемо з того, що не буду дуже заглиблюватись в історію, не треба, так? Дуже. Але просто зауважу такі деякі моменти. Україна понад 300 років перебувала, да, під владою то Австро-Угорської імперії, то Російської імперії, потім був Радянський Союз. Так? А коли певна держава входить до складу іншої держави, вона зобов'язана, так, волею-неволею, вона делегує частину своїх прав, зокрема і культурних, до центру, так, до колишньої метрополії. Попри те, що Радянський Союз розвалився давним-давно, Росія ставилася до української культури і до наших художників, до нашої інтелігенції і продовжує їх використовувати і називати виключно російськими. Ну от зверніть увагу навіть на такий цинічний момент і акцію. В кінці січня, якраз перед повномасштабним вторгненням, Росія провела в Парижі виставку, де були представлені близько сотні картин Ілі Репіна. І знаєте, під якою назвою? Ні. І зображає руську душу. Там були представлені картини, зокрема, ті самі запорожці відомі. Портрет козака 1910 року з приватної колекції. Тобто Росія використовує художника, який народився в Чугуєві Харківської губернії, називає його російським. І наші козаки запорізькі теж росіянами. Так, і це 22-й рік, січень, так, якраз через 24 дні розпочнеться повномасштабне вторгнення. Для чого вони це роблять? Тобто Радянський Союз був розвалений, але Росія продовжувала жити ментально в ньому, так, і нав'язувала ще й іноземцям думку про те, що насправді кордони Росії не закінчуються їхніми кордонами 91-го року. Так? Тому й сьогодні у свідомості європейців, і, наприклад, я зустрічала навіть таких представників громадян Китаю, для них, власне, ще досі в їхньому розумінні Україна, немов би, ну, до повномасштабного вторгнення була частиною Росії. І це була така цілеспрямована діяльність, великі кошти на це направлялися, той самий фонд «Руський мір» це все підтримував. А тепер нам треба це все поміняти і повернути свої забуті не нами, так, а неправильно ідентифіковані агресором імена. Зокрема, ну, тобто, наших... це якраз завдання таким інституціям, як ви, да, через культуру, так, через культурну дипломатію, враховуючи ситуацію, велику увагу до нашої країни. Ну, спочатку ж був рух Russia Council, тепер мало хто це вживає, але просто зараз є така можливість з не дуже негативного привіду війна, але я здивований підтримкою всього світу, всього, що пов'язано з Україною. Музика, живопис, будь-що, навіть за борщ довго билися і борщем віддали в ЮНЕСКО, да, такі цікаві штуки зараз. Пін Флойд підтримав на свої пісні «Червона калина» з Гольнюком. Ну, пішло-поїхало. І далі це у вас два проєкти в Швейцарії. Десь ще плануєте?
Так, плануємо. Де? Плануємо в Швейцарії, в місто Лугано. Там же? В іншому місці просто, так? Так. Потім плануємо в Нью-Йорку, в Українському інституті. Угу. Відбуваються переговори також з представниками музейної сфери Німеччини, Польщі, можливо, Австрії. От, і дуже сподіваємося так, що наші фонди, наші картини з фондів, їх побачить якомога більше кількість людей у світі, да? Так. Ви вас повністю фінансують, да, приймаючи сторони, все страхування. Так. І доставку, і так, таке. Так, за що ми їм дуже вдячні. Я думаю, що найбільше кошти це страхування, бо вартість же картина скажена. Да, да. Тим паче на одну, ну от якщо ці брати до уваги дві виставки в Швейцарії, які закінчилися, то на одну і на іншу це близько 100 картин, так, там і там, ну трошечки там більше. Тобто так, це і в грошовому еквіваленті досить великі такі суми. Але все-таки ну, наші партнери йдуть на це. Ну, за що ми їм ну, вельми вдячні. Тобто формування колекції було якраз під цим гаслом, да? Народження в Україні. Так, ну і ще варто згадати про Женеву і про іншу виставку. Це була тема ночі, так, від сутінків до світанку. Угу. От, бачите, ми ідею підтримали. Так. Використали. Так, і тут теж були представлені роботи Миколи Ге, про якого ви згадували, про те, що у нас одна з найкращих його монографічних колекцій. А знову ж той самий Куінджі був представлений. До речі, там пару робіт Разобського нічних у вас є. Так, так. Сцена нічного життя, так, в Каїрі. О, один з небагатьох таких архітектурних пейзажів Вазовського. Несподівана для нього робота така. Да. Так, і є цікава історія навіть цієї картини, як вона потрапила в музей. Тому як? Що вона була принесена власником, в якого вона перебувала. Це не був якийсь великий такий колекціонер приватний, але це був родич. Такого, ну, дрібного колекціонера, можна сказати. І, власне, спочатку навіть самі наукові співробітники думали, що це не Ай Вазовський, тому що досить нетиповий сюжет, да? Такий архітектурний пейзаж, тому що Ай Вазовський переважно... Точно, море там нема. Так, для нас це море, а тут ні. А потім все-таки під час скрупульозної роботи науковців нашого музею було з'ясовано, що в такому ж то році, здається, ця картина датується 1886 роком. В цьому році відбувалася виставка картин Ай Вазовського. І там лишилася назва картини. Ну, перелік був. Так, перелік. І якраз ця назва там і була написана. Сцена з каїрського життя. Так, тому і потім, звичайно, почали ретельно досліджувати сам авторський підпис, бо до цього були певні сумніви, і так стало зрозуміло, що це дійсно картина Івана Вазовського. От. І вона, я не пам'ятаю, була в постійній діючій експозиції чи не була? Ні, в постійній не була, але дуже часто ми її показували так, на тимчасових музейних виставках. Я пам'ятаю, да. Вас там... А в Азовського постійно 2-4 роботи було всього маленькі, да? А, так, картина «Буря», «Гарба в полі», краєвид неподалік Феодосії. Це була? Ні, цієї не було. Це зазвичай у нас в фондах знаходиться. От. Ну і ось таким чином. Ще серед українських художників, але які Росія собі постійно привласнювала їхні імена, можна назвати Миколу Ярошенка. Якраз його картини були представлені на виставці «Народження Україною» у Швейцарії в Базелі. От, і знаменита його картина «Курсистка». Да? Перший випадок, коли от передова молодь зображена на цій картині, і не просто да, передова молодь да, чоловічої статі, а жінка, слухачка вищих жіночих курсів. І в той час, коли була написана картина в Російській імперії,
точилися постійні дискусії з приводу того, чи скасовувати ці вищі курси, жіночі чи ні. Ну, от, власне, от такий маніфест створив Микола Ярошенко. Що з приміщеннями? Всіки я знаю, стоїть питання, і воно не вирішується. Вам треба розширюватись якимось чином. У вас є двір, там куча, купа проєктів, щось про це чули. Ну, зараз війна, ну, це не менше сподіваюся, ми переможемо. І кому, як не вашому музею, треба розширювати свій простір. Бо, ну, то, що ви виставляєте, і то, що у вас там у фондах. Так, хотілося б більше виставляти. В рази більше. В рази так. Більше. Да, в рази, бо у вас дуже обмежені можливості показати навіть найкращі шедеври. Якщо у вас одного врубіля сто з чимось робіт, ну, хоча б половину показати, або того ж самого Айвазовського, бо Айвазовський, це, якщо я не помиляюсь, останні часи найбільш підроблюваний художник, да? Uh-huh. І підробок весь світ в них, а у вас підтвердження роботи, і їх немало, близько 20, да? Так, немало. Немало, і там є робота 2 на 3 метри навіть, так, величезного розміру. Не буду казати, скільки вона десятки мільйонів коштує, але десятки мільйонів коштує. Я приблизно знаю оціночну вартість. Треба вирішувати. У нас же ж місто Київ не таке, що бідне місто є. Об'єднуватись треба з кимось, з опікунської ради, впливати на місто. Брюссель дуже досить просто це робить. Невеличке приміщення. От я був там в одному з королевських музеїв. Вони всі музеї королевські, тому у нас національні, вони королевські. Бо у них король, а у нас нація. Да? Нарешті з'явилися. Вони всі лізуть під землю. От в одному музеї під назвою Королевський музей розташовано три музеї. Музеї старих майстрів, це там фламандські, в першу чергу, живопис пізнього часу. Умовний музей бельгійського мистецтва, бо це досить молода країна, mm-hmm. і там трошки більше, ніж 100 років. І скажений музей Магріта. І це все бельгійцям вдалося в Брюсселі зробити на невеличкому нібито куточку землі. І вони поїздили туди. Це я вам як науковцю кажу, що mm-hmm. можна і таким чином розвивати музей туди, під землю. Туди. І це дозволяє ще робити більш якісний режим зберігання, да? Бо температура більш-менш постійна. Перше. Друге, нема проблем з вікнами, бо їх не існує. Тобто повністю кожен поверх – це 100% виставкова площа, яку можна тут трансформовувати і так далі. Так що я вам даю шлях до реалізації, розширення. До роздумів. Як це до можна роздумів, зробити? Да. Ви мені казали, що ви займаєтесь стратегією розвитку музею післявоєнної, так? Да? Ну, не після сучасної, так? Да? Не в рамках, власне, посади своєї в музеї, а в рамках навчання. В рамках наукової роботи. Наукової роботи. А можна ці рамки якось на другу накласти, щоб звичайно. Ви працювали? Повертаємося додому, тобто в Україну. Так. З вашим музеєм зрозуміло, колекція чудова, міста нема, де виставляти. Ви цим обіцяєте займатися, да? Свою наукову працю втілити в життя. Це ж для чого наука? Для того, щоб її життя втілити. Звичайно. Ну от давайте в цьому напрямку працюйте. А що взагалі з врахуванням вашої другої освіти і культурної дипломатії? Найефективніші шляхи проникнення української культури у світову. Які? Найефективніші і найшвидші.
Ну, є в нас, зразу скажу, що це є Міністерство закордонних справ з Українським інститутом. Це досить не так приємна новина, вона не так, це структура, інституція створена, вони багато працюють. А якими чином наші музеї об'єдналися в цьому напрямку, чи кожен сам по собі? Якщо говорити про закордон і популяризацію української культури там, то, звичайно, як ви кажете, в цьому найбільшу роль відіграють певні інституції, да, створені держави. От, зокрема, Український інститут. Так. Я знаю, що в Німеччині, в Берліні було відкрите навіть перше представництво так. Українського інституту. У мене був в гостях директор, він розповідав про свою діяльність. Я був дуже задоволений цим інтерв'ю, бо багато нового почув і приємного. І навіть скільки коштів вони знайшли, і у вигляді коштів, і у вигляді послуг, що таке послуга, приймаюча сторона, це організація експозиції і так далі, і тому подібне. Це ж великі гроші. Так. Ну, як всіх об'єднати? От якраз... Ви ж з ними не працюєте? Ви, музей, ні? Ні, не працюємо. А чому? От бачите питання. А треба? Ну, як на мене, це має бути також, знаєте, певний наказ чи розпорядження, чи дозвіл навіть з боку того самого Міністерства культури, да, та інформаційної політики. Ні, не так, не так. Дивіться, я з ним розмовляв, з директором. Він каже, ми не готуємо проекти, ми допомагаємо проекти реалізовувати будь-які. Фізичної особи, будь-якої музейної установи. Просто він каже, треба упаковувати проекти таким чином, щоб вони відповідали стандартам, які існують у той самій Європі. Да? Бо наші проекти музейні і їхні, вони по стандартам різні. І якщо проект, і вони в цьому дають допомогу, проєкт цікавий і він підготовлений, бо це не функція Українського інституту готувати проєкти, бо це ж тяжко, невідомий контент для них, ну, у них інші працівники, іншого рівня. Вони готові знайти приймаючу сторону, знайти фінансування і таким чином просувати. Бо це ж не можна порівняти там виставку умовної маловідомої художниці чи художника, і вони все рівно знаходять кошти. І на мега колекцію вашого музею. Мега. Тут же, не знаю, у вас ваш підділ не тільки на живопис, є ще графіка, є так, ще, скульптура, скульптура, декоративна прикладна. І скажена колекція декоративного мистецтва. Скажена. От того, якого це не гощики якісь, а у вас... Порцеляна, так. Розкошні. 18-20 століття, да, так, справді. Розкішні у вас експонати по декоративному мистецтву. Я думаю, не рівні Лувру, не рівні Ермітажу і так далі, тому подібне. Найпотужніших там фабрик, авторів і тому. У всі книжки вони всі є. Да. Тому у вас... багатюща колекція, і то треба об'єднувати. Навіщо вам Мінкульт? Мінкульт, ви ж знаєте, зараз до нього відношення всіх. У них там гроші не можуть на заробітні плати знайти все. По такі проекти ми йдемо. А ці шукають і знаходять. Дивіться, такий невеличкий коментар. Ну, і давайте. Це власне моя думка. Український інститут, бачите, недаремно працює в навіть в будівлі, так, Міністерства закордонних справ. Так. Тому що кожне посольство українське, яке є за кордоном, так, там є відділ з культурних питань. Культурний аташе. Так, ми, культурний, да, аташе. І секретарі. Да. І зазвичай до того, як був створений Український інститут, в принципі, вся ця робота, да, по популяризації української культури за кордоном лягала на ці відділи, на цих культурних аташе.
Що робить Український інститут? Він, в принципі, контактує близько, да, з цими посольствами, з цими культурними анташе в різних країнах. В кожній же ж в різних країнах по-різному запроваджуються, да, роки культури там України або там в певній сфері візуального мистецтва. Буде там, наприклад, у восени у Відні. Да? Ми ж, наприклад, не дуже цікавимося цією інформацією. Так, ми мали б нею цікавитись, але... І, наскільки я знаю, в Українському інституті теж є різні підрозділи, які, наприклад, там, де спеціалісти займаються візуальними мистецтвами, так, виконавським мистецтвом. Так? І вони, розуміючи, да, яка є потреба там за кордоном, в певному посольстві чи для певної країни, вони повинні теж розуміти, які тут є музеї, наприклад, які колекції, як це можна поєднати. Тобто від них би теж мала бути якась ініціатива, ну, як на мене. Тому що ми знаєте, ми завжди в стінах музею більше зосереджені на самій колекції, на роботі з відвідувачами. Ну, розумієте, я не згоден, що зараз така ситуація можлива, тому що у них купа звернень, але нема звернень статусних інституцій. Тому, але є можливості. І треба оце вікно можливості, поки велика увага до України, використовувати. Тому я вам раджу, 200 робіт ви вивезли, 14 тисяч – це капля в морі. Да? А хотіли б, щоб світ побачив хоча б третину ваших шедеврів. Да? Тому у нас вже час виходить. Я бажаю вашому музею, нашому, поки є опікування раді і перейменували, була опікунська. Я не знаю, в чому різниця, бо в мене є дві карточки. Опікування рада і опікунська рада. Щоб ми все-таки кудись завдяки ситуації, яка зараз існує, просунулися вперед, ви ж розумієте, що рано чи пізно ми переможемо. Так. От. І нам треба створювати якісний культурний продукт. Це є, сучасні митці це роблять. А ще нам треба створювати якісний культурні простори, мистецькі, музейні простори, яких у нас майже нема. Нібито щось обіцяло зробити з Національним музеєм. Я думаю, в Києві, в першу чергу, місто Київ, київська громада повинна зайнятися вашим музеєм. Безперечно. Так що ми, да, будемо допомагати, чим можемо, вашому музею з великим задоволенням. І дякую, що ви прийшли на нашу розмову. Дякую за запрошення. Очікуємо на найскорішу перемогу. Дякую і до побачення. Дякую вам.